Вони ніжні та водночас напрочуд сильні, вони турботливі та безстрашні. У час, коли на українську землю напав агресор, вони рішуче стали на захист України. Такі вони – українські жінки, жінки-воїни. З початком весни, з етапом нових досягнень, з Днем прав жінки та миру, керівництво обласної адміністрації вітало жінок-військових. 130 із них сьогодні несуть службу у 44-й окремій артилерійській бригаді. 60 на даний час виконують бойові завдання на сході України. Голова Тернопільської обласної адміністрації Степан Барна подякував кожній із них за відданість державі та захист народу. 10-м вручив медалі за службу Україні. Саме 44-та бригада, артилерійська Тернопільська бригада, є символом відновлення не тільки української армії, а відновлення української держави. І найцікавіше, що саме відновлення нашої бригади тримається на 130 дівчатах, військовослужбовцях, котрі служать в Збройних силах України і в нашій військовій бригаді. Людмила була страховим агентом, але рік тому вирішила вступити на контрактну службу. Виконуючи бойові завдання, побувала і в зоні АТО. Про свій вибір ані трохи не шкодує. Каже, що основною мотивацією було показати приклад для маленького сина. Щоб він мамою гордився. Ну і служити українському народу, щоб, скажімо так, і внуки були горді, і, ну, скажімо, таким можливо чином, але віддати батьківщині те, що вона для мене робить, а ми можемо зробити, от і намагаємось це робити. Приймали вітання також і військові 2-го стрілецького батальйону Національної гвардії України, який дислокується у Тернополі. Відповідно до розпорядження голови обласної адміністрації, 2 жінкам військовим даного підрозділу вручили медалі. Одна отримала подяку голови обласної ради. Також усі жінки отримали запрошення на перегляд тематичної вистави «Фараони» у постановці Тернопільського обласного драмтеатру. Для всіх наших краян, для цілої України, жінка-воїн на даний момент, так як і завжди, це є показником міцності, сили і краси української армії. Бути військовослужбовцем і мріяли з дитинства. Я навчалась на багатьох професіях, але в кінці кінців я все-таки вирішила стати військовослужбовцем. Моя мрія збулась. Звичайно, це дуже приємно, коли вітають жінок, якесь особливе свято, весняне, настрій, піднесення. Всі посміхаються, дарують квіти. Для жінок традиція цього весняного свята залишається важливою. Вважають, що будь-яка політична складова тут є недоречною. Головне – це відзначити прихід весни, який обов'язково принесе нові успіхи та перемоги.